Це було у нас 29 червня о 6:30 ранку. Всі... Воно шум якийсь був, ми не поняли, що воно таке, воно як летіло, шуміло щось таке летіло. Ну, перший зрив десь був, ну, не, нас, не в нас, не в посілку, десь він був там, тому що в нас тряхануло добре, от, і все, на цьому кінець. А тоді минути через 3, через 4, оце як рвануло тут. От. Ну, я не знаю, як його сказати, тому що тут такого було, тут така пиль була, такі каміння летіли. Була одна людина ранена у нас в голову, тому що зашивали голову. Одна людина пострадала від осколків, руки в неї були сині, вона до тих пор на больничному. Ось так ми живемо. Тяжко, ну, терпимо. Терпимо, це все, як воно далі буде, не знаю. А що казали експерти, які розуміли? Ну, експерти, вони між собою балакали, я, щоб вже не сказати чого лишнього, я ж не знаю там. А по слухам вони сказали, що це корейські були якісь ті ракети. І тут була не одна, вони сказали. Оце по слухам таке йде. А точно ми не знаємо, що, що воно таке сюди прилетіло. Ну, вони осколки збирали тут, дивилися, все. І по слухам так. Щоб ще... Так що, друзі, вже корейська зброя в Україні. І ось її наслідки.